Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У Дніпрі відбувся театральний фестиваль. Що особливого вдалося зробити організаторам, будемо дізнаватися. Тому що сьогодні до нашої студії ми запросили Анну Радкліф, керівницю фестивалю і режисерку, і Аліну Гуртову, психологиню та координаторку фестивалю. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Будемо говорити про те, що ж це був за фестиваль і чим він особливий, чим він відрізняється від тих інших, які вже були у нашому місті. І можливо, ви зробили якийсь внесок у театральне мистецтво. Тож, будь ласка, пані. Ну, по-перше, фестиваль триває. Вчора був у нас перший день такий вже святковий. Це як таке відкриття було творче. І ми плануємо ще 2 тижні дуже так от попрацювати. Плідно, так? Плідно, так. Скільки колективів ви представили вже зараз? І які з них мають якусь особливу програму? У нас мета нашого фестивалю, вона торкається таких, знаєте, психологічних проблем і тем, які зараз дуже-дуже актуальні. І ми, перш за все, націлені на те, щоб залучити до такого, знаєте, творчого обміну, щоб різні, як ми, для нас це діти, це вже майже дорослі люди, підлітки, щоб вони приєднувалися до мистецтва, щоб вони цікавилися, щоб вони долучалися, створювали щось своє. Тобто, знаєте, зараз такий, таке відчуття, що дуже-дуже то, що ми можемо зробити від себе. Це створити такий простір, де оці молоді люди, це підростаюче покоління, яке вже скоро прийде і буде створювати, відбудовувати нашу країну, щоб вони були дуже натхнені, щоб у них були сили, така, знаєте, активність і творчість, яка така життєдайна. Тобто вчилися робити щось разом, спільно, з захопленням, з таким серцем добрим, і це вкрай важливо зараз. І які саме колективи, це різні. Були колективи у нас і трошки подоросліші, і трошки помолодші люди. Більше це проекти, різні проекти. Один проект був абсолютно такий аматорський. Тобто це дорослі теж підлітки, вже старші, такі вже майже випускники. Вони готували свою виставу абсолютно автономно. Тобто вони до нас звернулися з проханням надати їм простір для репетиції, костюмерну нашу, в якій вони там хазяйнували. І потім вони видали просто неймовірну виставу «Сімейка Адамсів». Ми вчора побачили на фестивалі фрагмент цієї вистави. Вражає те, що вони це роблять, від всього серця, без зупиння, з таким якимось кайфом і азартом, що просто, якщо чесно, хочеться так трошки стоїш і заздриш трошечки. Я теж побувала вчора, мені вдалося відчути ту атмосферу. Справді, атмосфера свята, дуже багато натхнених молодих людей, і це настільки зараз приємно бачити. І відчувається бажання щось зробити, бажання втілити мрію у життя. І таке враження, що от вони поспішають це зробити якомога швидше. Алін, от на ваш погляд, з чим пов'язане таке натхнення? Натхнення, мабуть, від розуміння, що ти вже дорослий, і, можливо, можна робити вже набагато більше, ніж просто розказати віршик. І той факт, що учні самі сказали, що ми хочемо створити щось своє, щось самостійне і дати собі волю своїй фантазії, ось це дуже відчувається, наскільки вони прихильні до цієї справи, і вони хочуть і те показати, і те, і пісні поспівати, і потанцювати, і там зробити якісь акробатичні трюки. Тобто вони відчули повну свободу дій і додали максимально багато елементів, і від чого вистава сприймалася такою масштабною і дуже-дуже енергоресурсною. І дійсно молодь вміє показувати ось цю енергію, від них відчувалося життя. І я б з великим задоволенням ще побачила якісь нові проекти від них, бо це дуже цінно, що вони так проявляють свою ініціативу, вони
проявляється творчість і самі кажуть, що ми хочемо розвивати театральну справу, що це саме їх бажання, і мені здається, вони прям справилися там на 1000%. Чи були умови, як можна було потрапити на фестиваль? Чи були спеціальні умови, які поставили, можливо, члени журі чи організатори для того, щоб можна було пройти і взяти участь у фестивалі? Ну, хотілося, щоб цей фестиваль був з одного боку дуже, ну, як відкритим до тих, хто хоче, хто цікавиться, в якості глядача або в якості учасника. А з іншого боку, хотілося, щоб ці, ну, ці фрагменти, які були показані вчора, це були різні фрагменти з вистав, і був пластично-поетичний перформанс. Щоб вони були, ну, не просто, знаєте, ну, ми ж, знаєте, ми так крутимося в такому полі, де дуже багато цих творчих людей, які кажуть: о, завтра фестиваль, так ми вам сьогодні прорепетіруємо, а завтра виступимо. Ми кажемо: ні, почекайте. Це має бути вже готові якісь роботи, які, на які витрачено сили, бажання, час. Це все сплановано, дуже багато це готувалося, довгий термін. Бо, наприклад, от наша, от ці Адамси, вони їх готували з вересня. Тобто це, знаєте, не так, що просто сьогодні зібралися, як вони можуть етюди, наприклад, робити, да, імпровізаційно. А хоча вони готові, вони б сказали: о, і ми будемо, і ми будемо. І от, наприклад, ці Адамси, вони, знаєте, вже, вони вже була прем'єра, вже два рази вони грали на повний зал, а тепер це вже, знаєте, таке щось виважене, коли вони відкинули все зайве і вже зробили щось таке дуже цікаве, що ми вже, знаєте, як режисери так подивилися: о, оце вже, вже це нагадує театр. Тобто треба, щоб був рівень, так? Щоб був рівень, так. А як ви визначалися з рівнем? Тому що багато колективів, і, можливо, не з усіма ви так добре знайомі, не з усіма спектаклями, які взагалі були представлені на фестивалі. Як це відбувалося? Сам відбір. Мені здається, це пов'язано з відгуком, саме як глядач. Коли ти дивишся фрагмент, ти розумієш, наскільки воно відгукається в тобі всередині. Якщо воно викликає певні відчуття і враження, і думки потім, щоб ти задумався над мораллю цієї вистави маленької, то дійсно це вже можна казати про певний рівень. І важливо, щоб в цьому фрагменті була певна задумка, певна думка, яка несеться суспільство, і вона могла б, ну, може, не з легкістю, але вона простежується, і була певна концепція, було красиве оформлення, дійсно зацікавлені в цьому люди, бо якщо люди роблять це без бажання, воно це видно. І коли ти сам сидиш і розумієш: ух ти, так я отримав від цього якийсь великий ресурс, захоплення, енергію, то тоді вже можна казати, що це вистава високого рівня. А чи є перспективи, от до чого ви хочете йти все ж цим фестивалем, і які в майбутньому будуть ваші дії, ваші кроки? Хочемо йти, ми вже 10 років, в принципі, це все створюємо. І це перший такий наш, ми вже робили різні такі творчі, такі майже фестивалі, але не театральні, були музичні. І весь цей час хотілося робити саме театральні фестивалі. Ну, то не було не на часі, то було не вистачало сил. А зараз це такий, знаєте, як воно, це вже не просто якась там ідея, проєкт, це більше про те, що просто, ну, неможливо цього вже не робити. Тому що так багато навколо створюється, створилася така, ну, спільнота дуже така, знаєте, як вони кажуть, вайбова така, да, дуже, дуже заряджена таким, ну, такою цікавістю і такою енергією життя, що просто треба, знаєте, просто відчинити двері нашого простору. Да? Нас театральна студія «Флора» запросила на свою сцену і сказала: будь ласка, робіть те, що хочете. І просто цим користуватися, і просто ділитися з глядачами. І далі ми плануємо, да, кожного року вести це вже, знаєте, в традицію в таку, щоб кожного року нарощувати оцей, ну, як можна сказати, коло, да, глядацьке і коло учасників. Може, наступного року вже зробимо фестиваль, який буде пропонувати повнометражні роботи. І в нас вже було багато таких, ну, пропозицій приїхати з інших міст. Ну, зараз це, да, це все складно. І ми так сподіваємося, що наступного року ми зможемо вже це робити на рівні України, для того, щоб могли приїжджати колективи, бо цікавилися. Є багато вистав, і люди ж це роблять. Люди зараз багато всього створюють. Просто, що, ну, не завжди
є можливість це показати, да, не завжди є можливість це поділитися з кимось, да, навіть там і розповісти всі так в якомусь своєму такому просторі. І ми довгий час теж знаходилися в якомусь такому, знаєте, закритому просторі, тому що дуже багато накопичували ідей, учасників, різних. У нас багато репертуар вистав, які ми могли би, да, могли би показати. І от, наприклад, у нас зараз теж для нас важливий етап. Ми створили виставу. Я як режисерка з моїм колегою ми створюємо зараз теж. Вона так, знаєте, вже через 2 тижні буде прем'єра. І вчора теж був фрагмент цієї вистави «Телесикова душа», де грають підлітки, але ми їх так називаємо професійна група. Це ті люди молоді, які вже, знаєте, готові до експериментів, бо не кожна, це ж, знаєте, такий ще психологічний момент дуже важливий, тому що, ну, не кожна людина готова до якогось, знаєте, от перетину межі саме для особистої якоїсь. А ці люди вже готові, і вони хочуть, експериментувати. І ми спробували трошки такий, ну, для, можливо, для нашої сцени експериментальний такий формат «Телесикова душа», це казка, яка Івасик, Івасик Телесик. Да, да, тому що це, знаєте, щось таке, ну, що це коріння, це рідне. Мені бабуся мене ввечері годувала манною кашкою і казала, і розказувала мені про Івасика Телесика. І це, і перше, що ми сказали, що ми, яку ми виставу поставимо з цією професійною групою? Ну так чого довго кудись далеко ходити? От, Івасик Телесик, це що з дитинства треба робити. І, ну, а це ж така, насправді, це міфологічний такий сюжет, і ми його так сильно розкрутили і розкопали, і, в принципі, і це не оцебятіна, знаєте, така, тому що там правда там все закладено, таке дуже-дуже таке важливе для нас, для нашої культури, для української культури. Ну, от просто, знаєте, те, що йде просто з коріння. То, що, знаєте, як тіло наше знає, тому що воно створилося із поколінь багатьох. І от ця історія про кохання Телесика і Оленки, і там теж такі, знаєте, психологічні інтриги. Так, вони інтриги. Не просто не маленькі діти, так, у вас вони вже підросли. Ну так, Телесик, ну, якщо якась є Зміївна, яка його запрошує в ліс, в домік, де живе Оленка, і там з нею залишає, да? і вона його хоче посадити. Тобто це ж, ми ж розуміємо, що це архетипи такої еротизму, да? Но, такого міфологічного. Да? Mm-hmm. Це щось про таке кохання, да? Про, щось про те, про вихід із оцього дитинства, і про вихід із цього батьківського якогось простіру в світ незнайомий, в світ якийсь небезпечний, да, там, де є оця Зміївна як зло, ми її так розуміємо. Таке зло, яке може проникати у кожної людини, да, десь вона там десь існує, ця Зміївна. Це більше як такий, да, такий монстр внутрішній. І тоді вже від людини, да, від особистості залежить і від душі. Да, от що таке душа? Ми називали, да, Телесикова душа, тіло. Телесикова і душа, да? Тобто оці такі, знаєте, бінарність. Цікаво, така. Цікаво дуже. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Я хотіла, знаєте, запитати, от тиждень ще будуть постійно проходити ті чи інші спектаклі. От наскільки вони будуть такими ж цікавими і для української культури, і для нашої важливими, як оці дві, про які ми тільки що сьогодні говорили, будь ласка. От, безумовно, це буде важливо і культурно, якби, висвітлено, тому що, ну, на мою думку, Дніпро тільки-тільки починає от культурно про себе заявляти, з'являються нові колективи, нові проекти, і ми от як прокидаємося тільки. І саме ось ці вистави, так, «Телесикова душа» і «З одними зайцями», «Сімейка Адамси», вони будуть запропоновані саме на сцені театральної студії «Флора». І це така велика можливість приєднатися до мистецтва, взагалі зрозуміти, чим є велика різниця від кіно та театру, бо кіно можна передивлятися, там воно повторюється, а театр – це тут і зараз. От ти побачив от саме в такому форматі, запам'ятав, відчув ці емоції, більше це воно не повториться, бо наступного разу воно буде зовсім-зовсім по-іншому. І тому ось ці вистави, мені здається, вони полярні, вони дуже різні. Там є і комедія, і от жахлива історія про любов, і «Сімейка Адамс» – це теж щось страшненьке таке. І від цього тоді різні сприйняття, різні враження, різні емоції. І чи будуть члени журі? Хто буде обирати кращих? Чи це буде взагалі відбуватися? От як цей фестиваль може дати поштовх тим колективам, які справді виділяються з-поміж інших? Ну, у нас, по-перше, наша така, знаєте, внутрішня ціль – це познайомити людей з театром,
познайомити молодь з театром, залучити. Бо багато людей, які цим цікавляться, але багато хто не знає про те, що театр це не щось таке, знаєте, музейний якийсь експонат. Це те, що відбувається прямо зараз, це життя саме. І там можна проживати теж життя якесь, багато життів можна проживати і знаходити себе в кожному з цих життів. І для нас це така можливість надати простір для обміну. Обміну ідеями, думками, емоціями, просто щоб відчути, що ти в цьому житті не один. Да? Тому тоді не так страшно виживати зараз, да, в нашому контексті. І тоді можна триматися один за одного. Ми коли збираємося в театрі, ми беремося на початку заняття кожного разу за ручки. Да, бажаємо там, кожен каже побажання, і потім вже налаштовуємося далі на роботу. І це, знаєте, це не просто такий якийсь, да, просто так якийсь, да, жест, це про підтримку, про відчуття людини поруч. І тоді, і коли ми це все організовуємо, ми, ну, це важливо не робити з цього конкурс, не робити з цього оцінювання в плані, хто кращий, а хто не дуже. Членів журі так. На журі є. Є? Журі у нас є. У нас є запрошені і наші, і викладачі театральної студії «Флора», і наші колеги, і поети. В принципі, у нас є склад цей. Але цей склад журі, він... Це з інших театрів чи звідки запрошені? Це є наші, ті, хто працюють в нашому театрі. Є ті люди, які, ну, як в колі наших цих таких обговорень з'являються. І ми запросили поета, який теж він представляв вчора свій поетичний виступ, у нього був і пластичний, там ще з ним була дівчина, яка прекрасно танцювала. І це все було таке, знаєте, це такий театр на сцені, але такий, той, який звучить, і той, який рухається. Ну, от щось, якась така особлива форма. І наші оці журі, це, знаєте, як підтримка така. Вони давали свої якісь коментарі кожному виступу. Угу. І оце обговорення вистави, воно дуже важливо для тих, хто виступає. Тому що перший раз таке взагалі, щоб члени журі були ж учасниками. Ну, це виходить, так, да. не всі, але були. Це в них будуть переваги, я так розумію. Якщо вони йшли в журі. Конкурсів немає. А немає. Да, тому це можливо. Так, можливо, так. Так. Ну, цікава форма, насправді, не було ще такого. І справді, я сподіваюся, що вийде зробити з цього перший крок. І, можливо, наступні теж будуть цікавими. І це ж тільки початок, так? Я розумію, тільки початок, так. Да. Може, наступного року вдасться зібрати і різні театри з України. І тоді вже ми можемо побачити, що представляють наші колеги з інших міст. І будемо бачити. І, можливо, вже тоді будуть члени журі, які зможуть оцінювати. Не знаю, а можливо і ні, можливо і без оцінки. Але глядач, тоді, можливо, він оцінить, що буде кращим, а що ні. Оплесками своїми, враженнями, так, захопленням. Ото, мабуть, найкраще, що може бути зараз у наш час. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, розповіли про фестиваль, який відбувся, вже почав показувати свої вистави, свої спектаклі. І не лише спектаклі, ще й ми побачили, що і поетичні були номери, так, і хореографічні. Тож сподіваємося, що вдасться побачити краще, що є зараз, і те, що представлене молодими людьми нашого міста. Можна сказати, бажаємо вам успіху. Да, і ще можна буквально одне слово про те, що наша назва фестивалю – надихання. І вона сама по собі, вона така, знаєте… Про надихання. Про надихання. Про те, що це заради життя. Заради життя. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.